Жуковський слемданк, мало не зламав. А це Микита Найко. Віддає на Волчанова, і Волчанов поштуха. Ануфрієв проходить під кошик, влучно. Продовжує лідирувати Біба. Костюченко, триочковий кидок і влучно. Це, що цікаво, Парвадов зараз грає на позиції першого номера, розігрує. Другій чверті Картера запресингували, але подивіться, Дмитро Ходов, ще два очки для капітана Одесити. 2 хвилини 43 секунди у другому періоді. Онуфрієв нарешті. Триочковий кидок вдалий. Картер на Волчанов. Євген Ткаченко, Волчанов. Подивіться, продавив. Онуфрієв, чудово. Єгодін, друга триочкова спроба і знову влучно. А це Денис Парвадов, знає він, що робити з м'ячем. Проходить, не влучає, але Євген Ткаченко. На Парвадова, і Денис, що буде робити Денис? Проходить Волчанов. Зараз м'ячем Тонченко, Жуковський може кидати, проходить під кошик, два очки. Вже контратака, це Миколаєва, Кожем'який проходить під кошик, два очки буде зараховано. П'ять, чотири, треба кидати. Дві секунди, одна, Жуковський додає. Євген розвертається і два очки з м'ячем. Може кидати, але проходить, підштовхує Парвадова та два очки. Лапенко був з м'ячем, Ходов. Проходить. Подрикс. Картер віддає на Ходова і Ходов з середньої дистанції влучає. Лапенко довго з м'ячем. Віддає на Картера. Картер на Ходова. Триочковий кидок. Влучно. Але ні, проходить із середньої дистанції влучно. Одеса вперед, скандують одеські вболівальники і Микита Найко.